Володимир працює електромонтером вже четвертий рік. Розповідає, йому до вподоби те, що він робить. Зараз колегами працюють над встановленням зовнішнього освітлення на вулиці Криворізькій. Каже, люди задоволені. Всі хвалять, тому що освітлення ніколи не було, як мінімум, наверное, з Совєтського Союзу ще. Тому, наприклад, цей участок давно вже освітлення не було, люди всі довольні, раді. На вулиці комунальники встановлюють нове зовнішнє освітлення та модернізують старе. Умовно її поділили на три ділянки. На одній освітлення встановлять з нуля, другу повністю модернізують, а на третій замінять звичайні світильники на енергоощадні. У Міськсвітлі кажуть, через відсутність електрики взимку ця ділянка дуже аварійно небезпечна. Мінімізувати ДТП. Для того, чтобы на пешеходных переходах было качество освещения, мы установим двойные кронштейны по два светильника на опоре, для того, чтобы усилить, так сказать, эффект света. З міського бюджету на освітлення вулиці Криворізької виділено близько 4 мільйонів гривень. Закінчити роботи планують до середини березня. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».